Доза та легкий контакт, ката зі зброєю та без зброї. У Києві відбувся чемпіонат України з рукопашного бою. Цього року, як ніколи, змагання об'єднали рекордну чисельність учасників зі всієї країни. Хмельниччину представляли бійці спортивної школи «Самсон Право». Хмельницьку область представляла 28 чоловік, і із них 20 чоловік – це ті люди, які мають медалі. Общее количество у нас 37 медалей, 12 перших міст, 13 вторих і 12 третіх міст. Якщо минулого року до Києва їздили лише декілька бійців, то цього ледь не 30. Справа в тім, що кошти на поїздку традиційно бралися з батьківської кишені. Цьогоріч левову частку витрат взяло на себе обласне управління молоді та спорту. Благодаря облспортуправлению, которые помогли в этом году провести нам так называемое НТЗ, были выплачены определенная сумма денег, и мы как никогда собрали команду именно из лучших спортсменов, которые мы имеем. Один з таких – Вова Яворський. На цьогорічному чемпіонаті боєць піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. Розповідає, було важко. Втім, з омріяним золотом до Хмельницького таки повернувся. Змагання для мене були дуже важливі, тому я старався на всі сили. Також нас проходили тренування кожними днями, зранку і ввечері по 3 години. А ось у Дениса Федюніна 2 бронзи. Двічі призером юнак став у легкому та дозованому контактах. Ділиться, програв, бо схибив у техніці боротьби. Тепер відточить навики і наступного року поїде за золотом. Ці змагання були надзвичайно високого рівня. Кожен спортсмен продемонстрував високу техніку. Мені дуже сподобалися змагання, адже вони допомогли мені зрозуміти свої помилки. Я зрозумів, над чим потрібно попрацювати і якій техніці потрібно віддати більше уваги. Далі у самсонівців знову змагання. Традиційно до Дня захисту дітей школа «Самсон Право» організовує відкритий чемпіонат області з рукопашного бою. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа, новини телеканал «ТВ8+.»